На Одещині правоохоронці затримали злочинну групу за організацію незаконного переправлення чоловіків за кордон. Зловмисники вдались до хитрощів та з метою конспірації залучили карети швидкої допомоги, аби безперешкодно перевезти втікачів під час комендантської години. Встановлено, що двоє іноземців та українець забезпечили утікачів трансфером на спецтранспорті з бригадою швидкої допомоги до одного з прикордонних населених пунктів Одещини, звідки пішим переходом в обхід пунктів пропуску мали перевезти їх до сусідньої держави. Зловмисники взяли з обох клієнтів по 4800 доларів США, провели інструктаж з приводу незаконного перетину державного кордону і відправили в дорогу спецтранспортом. Втім, доїхати до пункту призначення їм завадили правоохоронці. Вони зупинили автомобіль з утікачами, коли він з увімкненими пропусковими маячками їхав трасою Одеса-Рені. В той же час на місцях свого перебування були затримані учасники злочинної групи. У них вилучили гроші, мобільні телефони та інші речі, що становлять інтерес для слідства. За організацію незаконного переправлення осіб через державний кордон України слідчі повідомили фігурантам про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України. Цей злочин карається позбавленням волі на строк від 7 до 9 років, з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна. Суд обрав підозрюваним запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Правова оцінка діям працівників карети швидкої допомоги буде надана правоохоронцями в ході слідства.